Всім привіт! Допоки Оля відпочиває, я продовжую дбати про вашу безпеку. І сьогодні ми нагадаємо про небезпечну рослину, яка заполонила береги Ужа. Здогадались, про що я? Так, це його величність борщівник. Вітаю. Добрий день. Береги Ужа заполонив борщівник. Кажуть, що такого масштабного розростання раніше не було. Чому зараз так? Ну, насправді, вже і 10 років назад можна було спостерігати борщовик і досить великі зарості на берегах Ужа, але, можливо, не так сильно зауважували люди. Але чим далі, тим більше люди вже пізнають про це, інформацію про нього і звертають увагу. І тому він збільшився, інформація про нього у медіапросторі, і тому ми більше про нього знаємо. А якщо брати у загальному, то раніше справді його не було у нас, бо це є інвазивна рослина. І десь у 20 столітті, в другій половині, його використовували як корм худобі, і тому його почали насіювати в нашій області для експериментів і по Україні. Потім Радянський Союз розпався, багато фермерських колгозів розпалося, скажімо так, так? А борщівник залишився з нами. І чим далі, тим він більше заполоняє території. І Ужгородщини, і всього Закарпаття, і по Україні також. Нагадайте, будь ласка, яку небезпеку приховує в собі ця живуча рослина? В першу чергу люди переживають за своє здоров'я, правда? І тому знають, вже багато хто знає, що ця рослина може пошкодити шкірі, тобто організму людини. Якщо людина доторкається до неї, ламає її, перебуваючи на променях сонця, так, то в першу чергу її попече шкіру і дуже може сильно. Іноді люди косять, не зауважуючи, що косять, і бувають опіки, на великий процент шкіри опікається. Причому дуже важко лікується, дуже довго заживає і має водянисті пухирі. Якщо опалиться велика частина шкіри, це навіть небезпечно для життя. З другого боку, ця ж рослина шкодить і самій природі, бо вона росте не у своєму місці, заполоняє багато територій і витісняє звідти наші звичайні, звичні нам види рослин. Тобто вона і в екологічному плані є небезпечною, і для людини, з двох боків. А як допомогти потерпілому, котрий втрапив борщівник? У першу чергу треба ці місця опіків закрити від попадання світла. Якщо це було хмарний день, то небезпека невелика. Також промити їх добре водою і, звичайно, звернутися до лікаря. Якщо вже почалися опіки, то звернутися до лікарів обов'язково. А як боротися з борщівником, аби він не заполонив весь простір? Ну, в першу чергу, що може зробити людина, то скошувати його дуже обережно у захисних костюмах до того, як він випустить квіти і утворить плоди. Бо якщо він утворює плоди, він далі вже вони розсіюються, так, і ще більше заполоняє території. Якщо це, наприклад, в берегах Ужа, там його вже дуже багато, правда? Там би вже треба було би серйозніші міри приймати. Наприклад, у Словаччині великі території, набережні переорюють, потім їх утрамбовують, ще зверху новий ґрунт насипають різними методами, щоб його кореневища не давали нових цих сходів. Якщо він десь з'являється серед міста поодинокі, то швидко можна алпатою викопати це кореневище, так, і не давати йому там поширюватися. Особливо це, наприклад, де дитячі майданчики буває, він там заполонює території потрошку. Зразу його треба звідси викопувати і знищувати, бо інакше розростеться і потім дуже важко з ним буде боротися. Дякую вам. І тобі дякую за питання. Попереджуємо і дорослих, і дітей, що з цією рослиною треба бути дуже обережними, просто так до неї краще не підходити і берегти своє здоров'я. Отже, запам'ятайте, як виглядає борщівник, і оминайте його 10-ю дорогою. Я відразу відправлю це відео Олі, а раптом вона захоче зробити селфі з борщівником. Хоча ні, Оля у нас відповідальна і дбає про свою безпеку. Подбайте і ви. Побачимось!